Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани у гостях. Сьогодні піде мова про цибулю порей. Я розкажу, як я її вирощую, та де її використовую і як зберігаю. Цибуля порей не така гірка, як інші види цибулі. І при нарізанні не викликає сліз. Тому з неї можна готувати різні страви, навіть для тих людей, які не переносять звичайну цибулю. І вважаю, що ця цибуля не для них. Висіваю я цибулю порей на розсаду приблизно у другій половині лютого, 15-18 лютого. Посіяла ось таке насіння на розсаду. Цибуля порей голит – це чеська селекція. Вегетаційний період 155-165 днів. Довжина частини, що використовується в їжу, становить 40-45 см. І це насправді так і є. Перед тим, як висівати насіння цибулі, я завжди перевіряю її на схожість, тому що вона має невеликий термін зберігання. 1-2 роки. Потім вона може просто не прорости, не проклюнутись насіння. Отак, у ватний тампончик висіваю 2-3 насінинки і зволожую їх. І дивлюсь, як швидко проклюнулось насіння. Висіваю я ось такі касети. Але для того, щоб розсада займала менше місця на підвіконні, можна висівати в півлітровій або в літровій ємкості. Роблю отвори ось таким фломастером. І туди висіваю по одній, по дві насінинки. Поливаю водичкою і зверху присипаю сухим торфом. Вибираю із торфу ось такі гілочки, камінчики, для того, щоб торф був якнайбільш пухким. Потім накриваю плівкою і до появи сходів утримую при температурі 22-25 градусів на підвіконні. Після появи сходів я виношу на засклений балкон, знімаю покриття і виставляю на яскраве розсіяне світло. І таким чином температуру знижую в день до 15 градусів, вночі до 10. У другій половині квітня, приблизно 20 числа, сіянці порей я висаджую на грядку. Ділянку, підготовлену під порей, я перекупаю добре, розрівнюю і роблю на ній борозенки завглибшки 10-15 см. На відстані 20-30 см одна від однієї. На дно борозден я висипаю біогумус, калімах, попіл соняшника. Цибуля не любить кислий грунт, і таким чином я його розкислюю. І гарненько все розмішую рукою. Потім беру кілочок сантиметрів 5-10 довжиною і роблю ось такі отвори через 8-12 см. І туди розкладаю сіянці. Ось так. Вони здаються такими тонесенькими і так глибоко закопані в борозд. Не бійтесь. Вони з часом виростуть і стануть такими сильними, крепкими. Ще разочок покажу для наглядності. Ось такий кілочок у мене. І ось так я туди вставляю сіяниця. Заглублю аж до розвилочки зеленої листочки. Потім я рясно поливаю водою, щоб навколо коренів не залишалось пустоти. Цибуля буде рости, підростати, і потрішки я буду підгортати землю. Люба цибуля дуже любить воду, тому необхідно проводити регулярне поливання, прополювати та розпушувати ґрунт в рядках. Я підживлюю цибулю настоєм із зеленого добрива приблизно 3-4 рази за вегетаційний період. Для того, щоб мати довге вибілене стебло, потрібно цибулю порей підгортати. Спочатку я заглубила в цьому отворі цибулю, а потім засипала борозни. І все. І більше я цибулю не підгортала. Таким чином я її підгорнула для того, щоб утворилося біле відбілене стебло. Цей сорт цибулі по-справді дав гарну відбілену частину,
сантиметрів приблизно 35-40. А це основне для цибулі порей. Викопувати для їжі цибулю порей уже можна десь приблизно в середині серпня, вересні і в жовтні. А вже викопувати для зберігання тоді, коли уже почнуться приморозки. А взагалі цибуля порей переносить морози в мінус 5-7 градусів. Та як я живу на Волині, а тут морози бувають рідко та недовго, більше, ніж 10 градусів, цибулю я залишаю у відкритому ґрунті аж до весни. І вона дуже гарно зберігається. Ось таке гарне коріння, довга біла частина і високе стебло. Десь так до метру висоти. А ось так цибуля порей зберігається зимою. Під снігом земля не замерзає, у нас зима тепла, і вона може спокійно зберігатися так до весни. Адже така цибуля не боїться морозів до мінус 7 градусів. Але ранні сорти краще все-таки викопувати, вони бояться морозу. Середні і пізні сорти дуже гарно переносять морози. Адже дуже приємно викопати таку цибулю з грядки зимою або весною. Немає вдосталь вітамінів в цей час, викопуєш цибулю з рядки і до столу. Але пізньою весною така цибуля порей робиться жорстка, листя робиться жорсткі і непридатні до їжі. А я зберігаю таку цибулю порей до пізньої весни для того, щоб вона зацвіла, і я збираю насіння. Квіти цибулі порей мають таку гарну форму у вигляді кулі і рожевого кольору. Подивіться, земля зовсім не промерзла, хоча були морози до мінус 8 градусів. Не було тривалих морозів і земля не промерзла. Так я зберігаю цибулю порей взимку на грядці. А ось я просто зібрала цибулю порей, обрізала корні, обрізала наполовину зелену верхушку і замотала в харчову плівку або мішечок. І поклала в нижній відсік овочевих холодильника. Так цибуля порей у мене може зберігатися 3-4 місяці. Ось ця цибуля була покладена у листопаді в холодильник, а зараз уже січень. Ось як гарно вона зберіглася. І ще один є спосіб зберегти цибулю – це її висушити. Відрізаю зелену частину листя від білої частини. Білу частину я буду використовувати для супів, для тушкування найближчий час. А зелене листя цибулі, воно надто жорстке та сухе, і я його поріжу та посушу. Перед приготуванням цибулі потрібно її уважно оглянути, тому що між листя може бути земля. Гарно треба промити і нарізати кружечками. Зелену частину можна нарізати за допомогою ножа, а можна це зробити кухонними ножицями. Ось так. Викладаю порізану цибулю на пергамент і підсушую на шкафчик антресолей на кухні. А можна це зробити в сушарці для овочів, як вам зручно. Ось це вже показую підсушена цибуля. Можна ось в такому вигляді додати її в супи і всякі-всякі різні страви, де зазвичай використовується різна цибуля. А можна просто взяти цю підсушену цибулю і перемолоти на кавомолці. І вийде такий гарний порошок, який буде займати мало місця, а смакової якості в такому вигляді не втратить. Ще можна зберігати так цибулю порей в замороженому вигляді.
А можна взяти відро, насипати туди піску вологу і поставити ось так цибулю. Засипати піском, накрити поліетиленовим пакетом і виставити на теплий балкон або винести у підвал. В такому вигляді вона може зберігатися довго і навіть ще трішки підрости. Як бачите, виростити цибулю-пюре дуже просто і легко.